Вітаємо, хто дивиться цю трансляцію з прес-клубу, ті, хто вчора телефонував, але ще більше пощастило тим журналістам, які прийшли сьогодні, безпосередньо зможуть поспілкуватися з підполковником Володимиром Шереметом, помічником начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Чому пощастило? Я думаю, тому що ми будемо знати, який же насправді порядок виїзду за кордон мобілізованих громадян України. Оскільки законодавство, ну, я особисто цікавився, не передбачає якогось особливого порядку для військовозобов'язаних чи для мобілізованих, ніяких відміток військоматів, військових комісаріатів там не має бути, не передбачено. Але, ви знаєте, коли триває антитерористична операція, і коли в Україні є державна таємниця і не ліквідована військова таємниця, мимоволі починаєш думати про те, що можуть бути якісь підзаконні, неоприлюднені акти, якісь рішення, розпорядження, укази, про які ми просто не знаємо, а довідаємося лише тоді, коли підійдемо на кордоні до прикордонника. І от, щоб не було ніяких несподіванок, щоб ми всі, а насамперед чоловіки, розуміли, чоловіки того віку, який підлягає мобілізації, а ми це знаємо, це продовжений вік аж до 60 років, залежно від звання для старших офіцерів, щоб ми знали, що нас там чекає, які правила, які закони діють на державному кордоні України. Прошу, Володимир Шеремет, вам слово, роз'ясніть нам, будь ласка. Дякую, добрий день, панове журналісти. Хотів би вам подякувати, що ви прийшли, тому що ситуація складається наступним чином. Дуже багато звернень до нас, до прикордонників, і в інформаційному полі України літає така інформація, що прикордонники не випускають за межі України громадян України, які підлягають мобілізації. Хотів би почати з того, що ви всі знаєте, що в Україні, окрім війни, триває ще інформаційна війна, тому ми, прикордонники, рахуємо, що оце все чутки, які побутують відносно того, що ми не випускаємо мобілізаційних громадян України, які підлягають мобілізаційній, є черговою інформаційною війною. Заявляю офіційно, і це позиція Державної прикордонної служби, що жодних додаткових завдань відносно громадян України, які підлягають мобілізації, щодо їхнього непропуску через територію, через державний кордон України, немає. Тому ці всі нісенітниці інформації, вони просто-напросто є черговою, як вибачте за слово, дезінформацією. Ми, прикордонники, щоб ви зрозуміли, ми є виконавцями. Ми виконуємо доручення правоохоронних органів. Ми можемо не пропустити громадянина України або іншого іноземця тільки на підставі доручення правоохоронних органів. Якщо відносно даної особи, українця або іноземця, або, можна сказати, людина, яка є мобілізованою, буде доручення правоохоронного органу, воно відповідним чином буде оформлено і буде надіслано, так би мовити, заявка у місто Київ, і ця людина буде поставлена в базу даних, тоді дана особа не буде пропущена через державний кордон. Тому ми, ще раз скажемо, заявляємо офіційно, люди спокійно можуть перетинати державний кордон, які мобілізовані. Тобто жодних обмежень немає. Хотів би ще розповісти вам про деякі заходи, які ми робимо на західному кордоні, щоб ви зрозуміли. Ви знаєте, це кордон з країнами Європейського Союзу. Це у нас 4 країни Європейського Союзу. Це Польща, Угорщина, Словаччина і Польща. Ми проводимо ряд заходів, які повинні убезпечити нас, громадян України, і взагалі Україну від несанкціонованого проникнення диверсійних розвідувальних груп або інших громадян, інших країн, які можуть внести деструктив або нестабільність в нашу державу. Щоб ви знали, з початку березня, тому ми почали тільки вести такий облік з березня, на території західного кордону, в основному це пункти пропуску Львівської області, і ми не пропустили 177 громадян Російської Федерації. Також введений в план такий відносно непропуску громадян Балкан та Республіки Білорусі.
В основному відносно громадян Балкан ми не пропускаємо громадян Сербії. Це пункти пропуску Закарпаття, в основному ЧОП і Ужгород. Хотів би ще навести один вам приклад. Наприклад, громадяни Російської Федерації, які намагаються проїхати на територію України через пункти пропуску з Європейським Союзом, використовують дуже цікаві, можна сказати, такі приклади проникнення на територію України. Ну от останній у нас такий випадок був, це по пункту пропуску Криворуська. Ну, це, можна сказати, це не громадянин України, це фактично, це є юридично, людина є громадянином Сполучених Штатів Америки, 88-го року народження. Декілька днів тому назад був, він намагався проникнути, приїхати на територію України через пункт пропуску Ягодин. В цьому пункту пропуску прикордонники відмовили йому в пропуску, і він переїхав через на автомобілі з російською реєстрацією, приїхав далі і через пункт пропуску Криворуська хотів їхати в нас в Україну. Під час додаткових заходів контролю другої лінії було виявлено, що даний громадянин є активним прихильником терористів. При ньому було знайдено, от у нас там фотографії є, при ньому ми знайшли камуфляж, військові речі, також там книжки різні були, там історія Росії про Путіна було. Тому йому було відмовлено в пропуску на територію України. Тобто люди, які підтримують терористів, намагаються будь-яким чином, навіть через пункти пропуску з Євросоюзом, з території Євросоюзу, проникнути на територію України в законний спосіб. Але ми, прикордонники, в законний спосіб відмовляємо цим людям. Відносно цієї особи було проінформовано представників Служби безпеки України. Вони вже з ним, так би мовити, проводили бесіду і з ним розбиралися. Відносно інших громадян, які ми відмовляємо, наприклад, там громадянам Російської Федерації, Білорусі, Балкан, основна відмова – це недостовірна інформація відносно мети поїздку на територію України. Багато також з цих людей, які ми відмовляємо, не мають достатнього фінансового підтвердження перебування в Україні. Тобто методи, і які ми проводимо, вони цілком законні і вони окреслюються нашими нормативними актами і законами, які в нас є. Хотів би ще сказати, що в нас триває туристичний сезон. Ми, так би мовити, травень, червень, липень, пункти пропуску з країнами Євросоюзу у нас, так би називається, гаряча пора. Хотів би сказати, що в нас зафіксовано значне збільшення пасажиро-транспортного потоку. Це польська ділянка. Приміром, хотів би вам навести такі приклади. Якщо в п'ятому місяці, в травні, кордон з Республікою Польщу перетнули 418 тисяч громадян, то вже наприклад, в сьомому місяці, це в нас липень місяць, воно вже перетнуло більше півмільйона. Тобто в нас є збільшення по ділянці польської, ми зафіксували збільшення пасажиро-транспортного потоку по словацькій ділянці, угорська ділянка, це пункти пропуску Тиса, також пункти пропуску Лужанки. По основних пунктах пропуску з Євросоюзом ми фіксуємо значне збільшення пасажиро-транспортного потоку як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. Хотів би ще вам розповісти, що в період пасажиро-транспортного потоку ми звертаємо увагу на правильне оформлення документів на дітей, які виїжджають за територію України. І в останній час ми йдемо на зустріч, і ми не вимагаємо нотаріального доручення одного з батьків, якщо вони перебувають в зоні АТО.
приміром, декілька днів тому назад нам надісланий лист з облдержадміністрації, в якому був перелік дітей, які направлялися на відпочинок в республіку, в Польщі були, і облдержадміністрація повідомляла, що батьки, там в основному батько знаходилося в зоні АТО, вони приймали участь в бойових діях, тому ми їх пропускаємо без другого нотаріального доручення. Зараз, навіть якщо будуть такі випадки, ми цю інформацію перевіряємося, це швидко, і тому ми відносимося до цього питання з розумінням, і тому будемо пропускати дітей, якщо є така проблематика. Все, так, запитання. Да. Прошу ставити запитання, але вмикайте мікрофони, колеги. Ставте запитання до пана Шеремета. Світлана Радишевська, Львівський портал. Ви зазначили, що ви не пропустили з березня 177 громадян Російської Федерації і зазначили, що також не пропустили і громадян Сербії. Ви можете зазначити, скільки таких осіб було? Ну, громадян Сербії ми не пропустили, якщо мені не зраджує пам'ять, більше 20 осіб. Це з причини, що вони що, потенційні? Ну, були б... так. Ну, як? В основному, в більшості випадків люди не пропущені, тому що їхня мета поїздки не підтверджується. Тобто людина приїжджає на пункт пропуску ТИСа. Це, тобто має камуфляж, автомат, зброю, все, тільки не каже, ні, ну, що їде. Були два випадки з громадянами Сербії, коли в них була література, військова література, на підставі цього також ми не пропускали, а в основному люди не мають фінансового підтвердження. Тобто, що ви зрозуміли, на відповідності до постанови Кабінету міністрів, на одну добу людина, яка в'їжджає в Україну, повинна мати суму не менше 5000 гривень на проживання. Або людину запитується, куди ви їдете. Він каже, наприклад, в місто Львів. Ну, і запитується, до кого ви там їдете. Потім ми перевіряємося, як в більшості випадків просто-напросто не підтверджується, що ця людина їде в дане місце. Дякуємо за питання, прошу. Володь, скажи, будь ласка, ну, тобто, якщо людина грамотна, так, і там агент і так далі, то ніколи в житті воно не буде їхати з книжками, бо воно знає історію. Воно не буде їхати з камуфляжами, бо ці камуфляжі на нього тут чекають. Ну, тобто, це якби так воно трошки дуже сумнівно, бо ті, що профі, вони в'їдуть, вони знають, як в'їжджати, очевидно. І ще таке хотіла запитати, це таке перше, ну, якби радше риторичне запитання. А друге, якою є ситуація щодо переселенців кримчан, кримців і зі Східної України, які перетинають кордон і не повертаються? Чи ви ведете такий облік? Відносно тих людей, які ми затримуємо, хотів би вам сказати, що ми Державна прикордонна служба, окрім того, що ми виконуємо завдання на державному кордоні відносно моніторингу людей, які проїжджають, ми також отримуємо інформацію від правоохоронних органів, від Служби безпеки. Тому я вам скажу, що от з тої частини громадян Російської Федерації також є інформація представників Служби безпеки. Наприклад, в нас було декілька інформацій від правоохоронних органів, коли, наприклад, громадянин заїжджали, я пам'ятаю, Москви були і Санкт-Петербурга приїжджали. Це люди, які фактично мали всі офіційні документи. Бронь, наприклад, в готелі, наприклад, ми обзванювали людей, і вони підтверджували, що ця людина. Тобто, фактично, придратися немає до чого. Але в нас була інформація правоохоронних органів, які вони кажуть, що ця людина, вона є. Тому ми в відповідності передавали їм іншим правоохоронним органам, вони з ними, як кажуть, далі вели роботу. От ми з початку березня ведемо такий облік відносно громадян України, які перетнули кордон в напрямку виїзду в Республіку Польща для надання статусу біженця в країни Європейського Союзу. З початку березня 426 осіб, в основному це мешканці Автономної Республіки Крим, Донецької, Луганської областей, зустрічаються мешканці, попадаються мешканці Дніпропетровської області. От вчора були навіть випадки, двоє мешканців Одеської області, міста Болград, перетинали кордон. Вони слідують в Республіку Польща,
для отримання статусу біженців в Республіці Польща в даному випадку. З тих 426 осіб, 359 осіб перетинали кордон по закордонному паспорту. В цих закордонних паспортах, як правило, в 90 випадків немає шенгенських віз, тобто це є пустий паспорт. Інші вони перетинали по внутрішньому паспорту. Як правило, ці люди, які приїжджають в пункт пропуску, вони звертаються до прикордонників, вони їм інформують, що ми хочемо отримати статус біженця в Республіці Польща, і старші зміни в пункті пропуску зв'язується з таким же самим представником в Республіці Польща, інформує його, передає документи цього громадянина України в Республіку Польща, вони його зустрічають встановленим чином і забирають. Як правило, 90% це відбувається у нас по пункту пропуску Шегені, по пішому переходу. Хоча бувають такі випадки, було спілкування в мене з представниками Республіки Польща, бували випадки, коли надавали перебувала людина в статусі отримання статусу біженця в Республіці Польща, вони на своїй машині приїжджали, наприклад, громадяни України, Республіки Крим. І їм давали маршрути, і вони, як кажуть, власним транспортом самі добиралися до цього пункту отримання біженця. Запитання. Я би тут хотів уточнити. Тобто, чи зобов'язані українські прикордонники казати іноземному громадянину, який хоче в'їхати в Україну, причину відмови у такому в'їзді? Як каже закон і як чинять прикордонники? Бо чи стосовно Сербії, чи стосовно інших, може бути так. Можуть бути маргінали, які не мають грошей, можуть бути авантюристи-революціонери, можуть бути професійні, на яких є інформація через правоохоронні органи. Як тут ви дієте? Чи все є настільки публічним, про що можна говорити в інформаційному просторі, чи є правила, про які ви не можете поширювати? Ми діємо в межах закону. І кожній людині, яка відмовлена у в'їзді на територію України, надається офіційний документ, в якому вказано, на підставі якої статті людині відмовлено в пропуску через державний кордон. На підставі цього документу людина може оскаржити в суді. Дякую. Запитання, прошу. Мікрофон, будь ласка. Завернено з території Польщі, можливо, ті, які хотіли отримати статус біженця, їм відмовили і повернули назад в Україну? Ви знаєте, я колись по цьому питанню спілкувався з представниками поліції Республіки Польща і їхнім прес-секретарем. Я хочу вам сказати, що на самому початку, коли було анексоване Крим, ми фіксували приблизно десь до 30% громадян, в основному Криму, які приїжджали туди, в пункт пропуску. І коли їм пояснювали представники Республіки Польща, який порядок отримання і набуття статусу біженця, вони відмовлялися і саме, наприклад, там через 2 години поверталися через пункт пропуска. Але зараз, в даний період, ми не фіксуємо таких значних, тобто одиниці, малий відсоток людей, які повертаються з Республіки Польща назад. Уточнюючи запитання про чоловіків, які підлягають мобілізації, і, власне, яких, дані ви отримуєте від правоохоронних органів про те, щоб їх не пропускати через кордон. Яким чином їм знати про те, що вони не мають права перетнути кордон? Куди їм звертатися за такою інформацією? Ну, перш за все, цю інформацію повинна знати кожна людина. Людина, яка законослухняна, виконує закони України, я думаю, їй нічого боятися, що вона буде, як кажуть, не пропущена через територію України. Якщо так сказати по-простому, якщо людина не з'являється, наприклад, по повістці, да, як виходить, в даному випадку там заводиться кримінальна справа. І коли є кримінальна справа, і представники правоохоронних, тільки правоохоронних органів інформують нас, це є відповідний такий, як то кажуть, алгоритм, вони інформують нас, і це йде в Київ,
інформації, вона забивається в центральну базу. Ми про це не знаємо. Людина взнає тільки тоді, коли вона прибуває на пункт пропуску, і про це знає тільки двоє осіб. Це інспектор, який оформляє людину, і та людина, яка прибула на пункт пропуску. Тільки двоє осіб можуть знати в даний випадок, кого і коли не пропустять. Тобто ви нам не можете зараз сказати, скільки не пропущено чоловіків мобілізаційного віку, проти яких порушені кримінальні справи за спробу ухилення ними від мобілізації? В нас щодня ведеться графік доручення правоохоронних органів. Але я можу вам сказати, можна сказати таку маленьку таємницю, що відносно мобілізованих інформації таких ми ще не виконували. Дякую. Наступні запитання. Прошу мікрофон, Микайте. Є мікрофон. Справа є, зліва. Мікрофонів не бракує. А скажіть, будь ласка, чи збільшився, ну, через ці всі перевірки, чи збільшився час пропуску на кордоні? А які перевірки? Ну, власне, перевірки людей, які в'їжджають в Україну додаткові, якщо ви там маєте якусь підозру. І, власне, коли люди мобілізаційного віку виїжджають за кордон, чи додатковий час якийсь витрачається на це? Ну, я ж вам тільки що казав, що ми не розділяємо людей мобілізаційного віку. От ви, людина мобілізаційного віку, ми вас не будемо додатково перевіряти. Якщо проти вас не буде порушена кримінальна справа правоохоронцями на вимогу комісаріату. Ви маєте закордонний паспорт, от ви їдете, ви приїжджаєте на пункт пропуску, ви даєте інспектору паспорт, правильно? Він вас оформляє. Ви тільки ви знаєте, взагалі по закону вас повинні повідомляти. От ви видаєте паспорт, він оформляє. Якщо проти вас є якась інформація, він вам одразу скаже, от проти вас є інформація, затримати там, ну, чи інша інформація. А відносно того, чи є додаткові затримки, є нормативні акти, по якому ми повинні вписуватися в нормативні, в часовий пояс, ну, тобто часовий термін, коли ми можемо оформляти громадян. Якщо на одну людину визначено, наприклад, там 3 хвилини, то це тільки 3 хвилини і більше не може бути. Ми і до того також перевіряємо машини і громадян України. Але я вам просто казав, що відносно інших осіб, даних, ну, наприклад, громадян Балтії, Білорусі, Російської Федерації, там зовсім інша процедура. Запитання наступне, прошу. Я хотіла ще уточнити. Правоохоронці говорять про те, що багато чоловіків мобілізаційного віку зараз намагаються виїхати за кордон для того, щоб уникнути повістки і так далі, і так далі. Чи збільшилося число людей, чоловіків, я маю на увазі, які перетинають кордон? Ми не повертаються? Ми не ведемо обліку чоловіки, жінки, діти. У нас немає такої бази, де би ми вели окремо діти, чоловіки, мобілізаційно. У нас є загальна база, в якій ведеться загальний пропуск осіб і транспортних засобів. Ну, окремо є графа іноземних. Але я вам скажу, що ми не фіксуємо значного там збільшення виїзду. Якщо ви зауважили, коли були по Автономній Республіці Крим, у нас була критична ситуація, і по російському телебаченню всюди трубили, що у нас тут черги. Ви самі бачили, що у нас і пункти пропуску нормально працювали, і черг не було. Тобто це є таке, от сьогодні, наприклад, на свято релігійне є, сьогодні у всіх майже пунктах пропуску відсутні черги. І ви знаєте, що 90% тих людей, які стоять в пункті пропуску в черги, це є місцеві жителі, які займаються, ну, таким човниковим бізнесом. Наступні запитання, прошу. А яка тенденція нелегального перетину кордону? Зростає, зберігається така ж, чи йде на зменшення? Ну, по нелегальній міграції, я вам скажу, що з початку року ми затримали дам інформацію. Всього-навсього 309 нелегальних мігрантів. Це ті, що поза пунктами... Поза пунктами пропуску, які в пунктах пропуску під дробними документами паспортними були. Тобто тенденція йде на зменшення. Це затримання на території України чи вже на території Польщі? Чи половина на половину?
Ні, це затримано, ми ведемо облік, які затримані нами, українськими прикордонниками. А є ж такі, яким вдалося перебігти до поляків і там їх спіймав? Є такі. Фізичний, як кажуть, людський фактор ми не списуємо, а є такі, що і по спільно затримуємо. Частину нелегальних мігрантів затримуємо ми, а яка частина перебіжала, даємо інформацію, то вже затримують наші польські колеги, чи там угорці, чи словаки. Запитання, колеги, прошу ставити запитання. Скажіть, будь ласка, як впливає відмова на в'їзд в Україну, наприклад, тим же громадянам Сербії, на подальшу спробу перетину кордону України? Чи вносяться такі особи, не знаю, в чорний список? Яка взагалі відповідальність має бути? Ну, щоб ви зрозуміли, якщо ви пам'ятаєте, в Державній прикордонній службі було введений штамп, дата-штамп. Колись такого не було. Відмовлено у в'їзді в Україну. Тобто колись, якщо комусь відмовляли в в'їзді, штампи ніякого не ставили. Тобто людина могла безперешкодно ще раз приїхати, і прикордонники вже думали там знову відмовити чи ні. А зараз ставиться штамп. Відмовлено у в'їзд в Україну. Тобто він вже приїжджає, штамп є. Ми вже бачимо, що йому вже десь відмовлено. І що буде? Додатково перевіряти чи одразу відмовляти? Відмовляти. Запитання, прошу. А такої ідеї створити штамп відмовлено у виїзді з України ніхто не подав? Запитання? Прошу, ставте запитання. Що, все розказав? Немає запитань? Можливо, хтось хоче ексклюзивно, щоб після прес-конференції поставити вам запитання. Основне, всі, хто підлягає мобілізації, не підлягає мобілізації, чоловіки, можете виїжджати за територію України. Ми не відносно цього не здійснимо ніяких додаткових заходів. І жодних проблем немає. Якщо у вас немає проблем з законом. Так, і проти вас не порушена кримінальна справа. Дякуємо. Володимир Шеремет, помічник начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Прес-конференція «Порядок виїзду за кордон мобілізованих громадян України». На все добре.